Новообраний президент США Дональд Трамп може незабаром призначити мирного посланця, який врегулює війну між Україною та Росією. Про це повідомляє Fox News, посилаючись на власні джерела. Пишуть, що один із співрозмовників видання заявив, що високопоставлений представник та людина з великим авторитетом очолюватиме перемовини між Києвом та Москвою. Йому буде доручено знайти рішення для мирного врегулювання. Однак, як зауважує Fox News, ця посада не буде оплачуваною, тільки на волонтерських засадах.